Підводимо підсумки понеділка. Вітаю. Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступний інформаційний дайджест. Тож сьогодні у випуску ви побачите. Сигарети для посла, VIP-контрабанда, політичні ігри, відкриття спортмайданчика, нічна пожежа, погорілі дубки, фундамент науки, освітні труднощі. І починаємо з Донбасу. Ситуація в зоні проведення АТО загострюється. Внаслідок обстрілу міста Щастя в неділю вночі загинув український військовослужбовець. Загалом активізація супротивника спостерігається по всій лінії розмежування. Фіксовані випадки використання незаконними збройними формуваннями і важкого артилерійського озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Тривають обстріли Авдіївки та її околиць. Минулої ночі бандити гатили по наших укріпленнях в районі цього населеного пункту з великокаліберних кулеметів, гранатометів та мінометів калібру 82 мм. Бойовики не припиняють застосувати важке озброєння. Зафіксовані випадки прольотів безпілотників, після чого починається обстріл позицій. Частіше БПЛА прилітають з території Росії. Найскладніша ситуація зберігається поблизу Авдіївки. Її постійно поливають мінами та гранатами, тож цей напрямок поки найгарячіший. Там за добу один боєць загинув, ще троє зазнали поранень. Це сталося внаслідок мінометних бомбувань ворога в районі промзони. У неділю прикордонники Чопського загону разом з працівниками митниці у пункті пропуску Павлово виявили приховані цигарки, що у незаконний спосіб переміщували до Словаччини. Під час здійснення заходів контролю потягу сполученням «Ужгород» Матевце біля одної із вагонів типу «Хопер» сипучим вантажем аміаку, службова собака «Венді» дала знак охоронцям кордону, що у вагоні сховане зайве. Під час поглибленого огляду виявили два пакунки з більш ніж півтисячою пачок цигарок. Суму контрабанди встановлюють. Відтепер цигарки через кордон возять і дипломати, проте партії в них не такі скромні, як в пересічних контрабандистів. VIP-вантаж затримали на Лужанці ще в суботу ввечері. Кермувальник пред'явив дипломатичний паспорт та заявив, що везе вантаж, який згідно із конвенцією не підлягає контролю. Проте на посту все ж наполягали на перевірці авто. Після кількох невдалих спроб дипломата вирішити питання та навіть втечі, транспорт все ж оглянули. Воно було вщент забите нашими цигарками, їх навіть не намагалися приховати, а це майже 60 тисяч пачок на загальну суму разом з автомобілем 900 тисяч гривень. Керманичем автомобіля з дипломатичними номерами виявився співробітник посольства України в Словаччині. Цей скандал набув державного розголосу. Наразі тривають перевірки та уточнюються всі відповідальні особи, причетні до нелегального перевезення тютюну. Тетяна Легеза зібрала все, що відомо, і вже готова поділитися з вами деталями. Член родини дипломата намагався з України в Європу вивезти цигарок на понад 600 тисяч гривень. Автомобіль також виявився з дипломатичними номерами. В СБУ засвідчують, що у водія дозволу на перетин так званого «зеленого коридору» не було. В пункті пропуску Лужанка правоохоронці виявили під час огляду мікроавтобусу, виявили понад 60 тисяч пачок сигарет відомих брендів з українськими акцизними марками. Правоохоронці встановили, що у громадян відсутні підстави для перетину кордону так званим «зеленим коридором». І встановлено, що зловмисники намагалися ввести велику партію цигарок до країн Європи. Перш ніж працівники митниці виявили чималу партію цигарок, водій запевнив, що перевозить дипломатичний вантаж. До того ж надав лист для підтвердження. Він подав лист посольства України в Словацькій Республіці, де було зазначено, що на цьому транспортному засобі переміщується дипломатичний вантаж. Але згодом працівники митниці з'ясували, що вантаж без видимих ознак дипломатичного, а мікроавтобус не опломбований. Відтак водій вирішив поїхати вже у напрямку України, мотивуючи це вказівкою від свого керівництва. Однак водія знову зупинили, але вже на виїзді з України, після чого він перешкоджав повторному огляду транспорту. Через декілька хвилин транспортний засіб повернули в зону митного контролю, і громадянин заблокував транспортний засіб, закрився в кабіні і не видавав ні документи, ні ключі, і цей транспортний засіб неможливо нам було фізично доглянути.
З моменту затримки водія до завершення огляду пройшло близько 5 годин. Проте сам водій жодних пояснень не надавав. Ситуацію вже прокоментував і міністр закордонних справ. На екстреному брифінгу в Києві керівник апарату МЗС Вадим Пристайко підтвердив, що член родини дипломата перевозив велику партію акцизних цигарок. Але МЗС не санкціонувало перевезення цього дипломатичного вантажу. Наразі мікроавтобус із вилученими цигарками знаходиться на штрафмайданчику пункту пропуску. Згодом він буде переданий на склад митниці. Порушнику ж загрожує штраф у розмірі 300% вартості самого вантажу. Угорська поліція в Захоні конфіскувала в українця «Мерседес», який розшукують в Італії. Прикордонний контроль виявив, що автомобіль розшукується італійською владою. Він також зареєстрований як викрадений у шенгенській інформаційній системі. Поліція конфіскувала автомобіль, а водія доправлено до відділку в Захоні. Це вже не перший випадок, коли в Україну намагаються ввести автомобілі, викрадені в ЄС. Спортивний майданчик для учнів Великоком'ятівської школи урочисто відкрили, попри заборону, яку видали напередодні чиновники РДА. Ми вже розповідали про специфічну ситуацію довкола благоустрою тамтешнього шкільного подвір'я. Тож, чому місце відпочинку дітей стало приводом для політичних суперечок? Дивіться далі. 22 травня у селі Великі Кам'яти відкрили оновлене шкільне подвір'я. Акуратні клумби, рівні доріжки та найголовніше – спортивний майданчик, про який донедавна учні могли тільки мріяти. Сьогодні в нас урочисте свято, урочисте зібрання з нагоди відкриття оновленого шкільного подвір'я та спортивного майданчика. Тож оголошується свято відкритим. За кілька днів до офіційного відкриття представники влади, які не мають стосунку до тутешніх оновлень, намагались прибрати до рук добру справу. Нагадаємо, проект майданчика та кошти на нього були закладені до бюджету ще у 2014 році, коли і голова обласної ради, і її склад був зовсім інший. Я тоді ще був головою обласної ради, перший крок вклали в програму. Другий крок – це вже був голова ради Чубірко, але наша найбільша фракція єдиного центру була в обласній раді. Не мішали інші, допомогли, тому що ми інші в райони, це все, як кажуть, допомагали. І я радуюся з тим, що ті депутати – це були дієві робочі депутати. Спільними зусиллями вдалося зробити багато. Результат – задоволені вчителі, радісні діти. Дуже чудовий майданчик, просто мене слів нема. Вони зробили це для нас, для дітей. І це останеться на довгі роки дітям. Розвивається спорт, розвивається здоров'я, це основне. Щоб діти займалися, щоб не ходили по барах, по ігрових автоматах, а тут займалися. Тут будуть займатися вони і во время шкільних, в році, і секції будуть спортивні. Після уроків до темної ночі є освітлення, можна навіть вечором займатися. Сьогодні цим прикладом я хотів показати, що попри намагання всіх і вся контролювати виключно бюджетні кошти, можна створювати і за власні кошти комфорт, уют і майбутнє. Тому закликаю всіх небайдужих. А небайдужих у Закарпатті, я думаю, є багато. Хотілося б, щоб ті люди, які є і мають можливість і фінансову, і моральну, і душевну, щоб взяли цей приклад. Спеціально до відкриття оновленого шкільного подвір'я учні підготували концертну програму зі співами та танцями. За християнським звичаєм майданчик та подвір'я освятили священнослужителі різних конфесій. Після чого гості заходу урочисто перерізали стрічку. Першим забити м'яча доручили ветерану футболу села Великі Кам'яти. Після чого на поле вийшли 4 шкільні футбольні команди, аби зіграти перший матч на новому полі. Нічна пожежа в Ужгороді пошкодила 85 квадратних метрів даху, меблі, торгове та кухонне обладнання. Такими були наслідки займання в одному з ресторанів, що розташований у Боздорському парку. Про причини пожежі розкаже моя колега, тож далі слово Мар'яні Мартин. Ось все, що залишилось від дерев'яного кафе в Боздорському парку. Полум'я охопило споруду приблизно о 20:30 цими вихідними. Будівля вигоріла вщент, як розповідають пожежники, через те, що приміщення з дерева.
сприяло розповсюдженню вогню по площі даного кафе те, що воно повністю було побудовано з дерева. На момент прибуття пожежних рятувальників вже майже весь дах горів. На щастя, можу констатувати, що загиблих та травмованих внаслідок даної пожежі немає. Ну а суму збитків та причину встановлюють правоохоронці. Гасили вогонь рятувальники у складі 16 осіб та 4 одиниці техніки. Проте врятувати заклад від повного знищення вогнем так і не вдалося. З самого ранку після масштабної пожежі на місці події працюють орендарі закладу. Шоковані. Розповідають, виникла пожежа на кухні. Все на електриці, тут ніколи газу не було. При нас шумить це орендарі. Там ще десь кухонка. Не знаю, почалося все і все. З кухонного відсіку. Все сама пожежа буквально за пару хвилин. Орендарі кажуть, не знають, що стало причиною загорання, проте сподіваються на швидке з'ясування обставин. Наголошують, в закладі жодних газових балонів не було. Готували тут на печі. Вигоріло ж у ресторані 85 квадратних метрів даху приміщення, пошкоджено меблі, торгове та кухонне обладнання. Варто додати, це вже не перша подібна пожежа парку. Ще кілька років тому ось на цьому місці розміщувався ресторан із дерева. Все, що залишилось від нього на сьогодні, це пуста галявина, покрита плиткою. Тоді правоохоронці підозрювали, що причина пожежі – це підпал. Наслідки пожежі, яка сталася вчора, вияснятиме слідство. Наразі обставини пожежі та суму завданих збитків встановлюють. І мукачівські прикордонники започаткували нову традицію. На одній із найвищих точок Закарпаття – Мараморовському хребті – було закладено капсулу часу для наступних поколінь прикордонників. Послання мають відкрити через 15 років, тож які повідомлення та історичні події вклали у капсулу, знає мій колега. Поїздка на Мармаровський хребет почалася із села Ділове Рахівського району. Тут прикордонному загону вручили новий автомобіль марки Ford Ranger для виконання службових завдань. В рамках міжнародної технічної допомоги для посилення охорони державного кордону і більш якісного виконання завдань хочу вручити ключі від нової одиниці техніки Ford Ranger, які в подальшому забезпечать наших прикордонників на цій гірській місцевості більш доступними можливостями для виконання завдань на державному кордоні. Далі ми разом з прикордонниками вирушили до межі кордону з Румунією, щоб закласти капсулу часу для прийдешніх поколінь. Поїздка гірською місцевістю виявилася непростою. Відразу стають зрозумілими всі труднощі у професії захисника кордону. Проте подарований автомобіль чудово долав перешкоди на дорозі. О! Давай! На рубежі прикордонники почали готуватися до урочистої події. Хвилиною мовчання вшанували загиблих колег та заспівали гімн України. Далі урочисто заклали капсулу часу з настановою майбутнім прикордонникам, які будуть нести службу на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Згідно плану підготовки до Дня прикордонника, значить, ми провели сьогодні непересічний захід на одній з найвищих точок кордону, яке охороняє Мукачівський прикордонний загін, а саме закладання капсули пам'яті з посланням майбутнім прикордонникам, охоронцям рубежів державного кордону Мукачівського прикордонного загону, які будуть проходити до служби у 2031 році. Тобі через 15 років відкриють капсулу, яку ми сьогодні заклали. У капсулу помістили звернення до прикордонників з настановами, перелік присутніх, карту, де показані кордони, які охороняє Західне регіональне управління, а також флешку, на якій міститься фільм про прикордонний загін і Західне регіональне управління. На заході також були військовослужбовці, які тільки почали служити на кордоні. Перш за все, я хочу подякувати керівництву прикордонного загону за таку можливість долучитись до такого важливого дня, як особисто для кожного офіцера, так і до дня важливого дня в історії загону. Це, на мою думку, така важлива новозапочаткована традиція, яка дасть змогу мені, моїм колегам через деякий час знову зібратися в такому тісному, дружньому офіцерському колі і згадати, зробити певні якісь висновки, аналізи з історії того, чого нас чекає вперед.
Як запевнили прикордонники, місце для закладання послання облаштоване заздалегідь, і сама капсула гарантовано збережеться до 2031 року. Подібні заходи також провели в сусідніх прикордонних загонах Чопському та Чернівецькому. Прикордонники сподіваються, що наступні покоління продовжать започатковану традицію. У зв'язку з ремонтними роботами на водогоні водозабору Чинадієво завтра, 24 травня, з 9 до 22.00 буде припинена подача води в резервуари на горі Сорочі. Подача води в районі вулиць Закарпатська Верді, Сороча, Івана Франка, Великогірна, Хмельницького, Духновича, Ярослава Мудрого, Зріні, Шевченка, Берегівська, Севастопольська та Горького буде припинена. Адміністрація водоканалу просить вибачення за незручності та нагадує, аби жителі згаданих вулиць забезпечили необхідний запас води. Наука та освіта – актуальні проблеми досліджень на сучасному етапі. Під такою назвою пройшла всеукраїнська науково-практична конференція в актовій залі Мукачівського державного університету. Захід уже став традиційним, щороку його організовують у рамках святкування Днів міста та Дня науки. Там були і наші журналісти, тож далі більше. Оголосили порядок денний, визначили регламент доповідей та обговорень, обрали президію. Пленарне засідання Всеукраїнської науково-практичної конференції розпочало роботу. 258 учасників із 12 регіонів України взяли участь у заході, аби обговорити сучасні тенденції у науковій та освітній галузях. Почесних гостей із вузів-партнерів запросили до вітального слова. Плідного співпраці з нами, а також на сьогоднішньому і завтрашньому засіданні набратися стільки сили, умінь і поповнити свій багаж науковими працями і понести їх у наші вузи. Та праця, яку накреслено на цей рік між нашими інститутами, буде обов'язково виконана. Заслухали доповіді провідних фахівців вузу про наукові здобутки МДУ, актуальні проблеми сучасної освіти та науки у ракурсі їх реформування. Не обійшлося і без нагород. Урочисто вручили грамоти колективам кафедр, які підготували призерів олімпіад та відзначили кращого читача наукової літератури. Дана конференція є важливим для науковців, для викладачів, для науково-педагогічних працівників нашого університету. Це презентація своїх наукових матеріалів, це обговорення, наукові дискусії, це набуття досвіду наукової дискусії, що є важливо для молодих науковців. Дискусію та обговорення доповідей викладачів та студентів, а також презентації бізнес-проєктів продовжили після перерви у 5 секціях різних наукових напрямів. Ми запропонували створити наукову лабораторію в межах кафедри маркетингу, яка буде займатися діяльністю по кордонах, тобто буде досліджуватися саме як здійснюються маркетингові процеси при кордонній зоні, так як Закарпаття має безліч кордонів, і це, на нашу думку, є досить перспективним. Ця конференція дуже важлива для всього студентства як нашого міста, так і Закарпатської області, тому що нас зараз в місті проходить міжнародна бізнес-конференція, де презентується багато проєктів, залучаються інвестори. І тому ми на кафедрі вирішили також представити свій бізнес-проєкт. Це бізнес-проєкт стосовно маркетингових досліджень, тому що, як ви знаєте, Закарпаття окружено країнами європейської спільноти, і потрібно розвинути бізнес в нашому краї. Студенти кажуть, необхідно просувати інноваційні ідеї, які пожвавлять економічний та соціальний розвиток Закарпаття. А вуз зі свого боку всіляко сприятиме для створення цікавих репрезентативних бізнес-проєктів. Зокрема, наразі триває молодіжний конкурс на кращий студентський бізнес-проєкт. У селищі Великі Бичків катастрофічно бракує дитячих садочків. Дошкільною освітою охоплені лише 40% дітей, інші змушені долати неблизький шлях до найближчого ДНЗ. Тому в майбутньому планують реконструювати майже розвалене приміщення колись діючого дитячого закладу. Проте все впирається в кошти. Детальніше у сюжеті. Розбиті вікна, гнилий дах та підлога. Це дитячий садок номер 2 у районі Крушник, який перестав працювати наприкінці 80-х років. Зараз у Великому Бичкові працює 5 садочків. Проте відновлення цього значно полегшить життя місцевим мешканцям. Цей садочок був би повністю загружений, тому що діточки є, і потрібно і ще один, крім цього, садочок. Але це на черзі, щоб його робити. В селищному бюджеті
таких грошей, звичайно, немає. Точна вартість реконструкції поки невідома, але орієнтована ціна сягає 2 мільйонів гривень. За відновлення садочка боролися депутати ще минулих скликань, серед яких був і Микола Дрешкаба. Каже, чим далі буде затягуватися процес, тим дорожче обійдуться роботи. Проблема була в грошах, в фінансах. Робили перерахунок, от. Десь вже за той час десь коло 2 мільйонів вже вийшло. Раніше було там десь може 900 тисяч, а то вийшло вже, ну, як ціни ростуть, так і тут получалося. Дошкільний заклад у Крушнику може приймати близько 40 дітей, тобто дві групи. Тут немає жодного садика. Раніше було 2 садики, тепер жодного садика. Батьки ведуть цих дітей у різні садики побічково, далеко, далеко треба це водити їх. План залучення коштів вже є. За допомогою мають звернутися до Європейського Союзу. Якщо будуть кошти, ми даємо на коригування тепер кошторисну документацію, ну, і вишукуємо. Можливо, це буде європейський грант, тому що останній садочок номер 5 введений у 2014 році, який був повністю за кошти на бюджету, лише 10% було співфінансування, а останні кошти – це були кошти Європейського Союзу. У селищній раді сподіваються на допомогу з району і, можливо, в результаті п'ятирічної боротьби садочок все ж таки запрацює. У Очинодіївському Сент-Міклоші відбувся щорічний фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош». На нього з'їхались лицарські клуби не тільки з України, були тут і білоруси. Гості фесту протягом 2 днів мали нагоду поринути у романтичне минуле з його суворими реаліями, побачити, як жили, веселилися і відпочивали тоді люди. Та родзинка фесту – лицарські двобої та масові бугурти, за якими деяким глядачам навіть боляче спостерігати, адже б'ються сучасні воїни майже по-справжньому. Це вже 5-й фестиваль, який посідає чільне місце в Україні серед подібних заходів. За даними соціологічних досліджень, на території Закарпаття проживає близько 100 національностей. Кожна національна меншина поважає традиції України, проте і свої автентичні звичаї та традиції старанно бережуть. Підтвердженням цього став фестиваль румунської культури у селі Біла Церква, що на Рахівщині. Підтримав проведення фестивалю і народний депутат Василь Петьовка. Там побувала Олена Фурт, вона і продовжить. На Закарпатті з давніх давен вживалися різні культури. Українці, словаки, угорці та румуни жили, а при цьому зберігали свої автентичні звичаї та традиції. Яскравий приклад цьому – сьогоднішній фестиваль. Пісні, танці та традиційний румунський одяг стали головними прикрасами цьогорічного фестивалю. Раніше він був щорічним. Проте останні 2 роки дійство не проводили через політичну ситуацію, що склалась в Україні. У нас проводиться 24-й обласний фестиваль румунської народної творчості. Цей фестиваль, він щорічний. Правда, останні 2 роки він не проводився, бо в зв'язку з ситуацією в країні, але він проводиться регулярно на території Тячівського і Раховського району, там, де компактно проживають румуни. Помагають у проведенні як місцеві бізнесмени, так і народний депутат України Василь Васильович Петьовка. Так що ми ці фестивалі практично регулярно проводимо. Румуни – 7-ма за чисельністю етнічна меншина України. В Закарпатті їх проживає 3%. В румунській та українській культурі є багато спільного. Проте більшість традицій все ж відрізняється. Замість віночків у дівчат на головах – хустки. Традиційний колір фартушків – чорний з червоним. А румунських хлопців відрізняють святкові білі костюми та маленькі солом'яні капелюшки. Та окрім національного вбрання, румуни можуть похвалитись запальними гуляннями. На цьогорічному фестивалі можна було не тільки більше дізнатись про румунську культуру, а й придбати традиційні елементи декору, розважитись на батутах та поїсти солодкої вати. На Закарпатті на полонину виганяють не тільки овець, а й буйволів у долині Тиси, що на Тячівщині вперше можна було побачити колоритне видовище – перегін буйволів на полонину. Німецький еколог Мішель, який уже багато років відроджує на Закарпатті цих давніх тварин, цьогоріч вирішив на літо повезти своїх улюбленців на високогір'я. Каже, полонинське різнотрав'я піде їм на користь. Багато фермерів у сусідній Румунії влітку теж випасають буйволів на полонині. Закарпатець Анатолій Герей здобув золото на етапі Кубку світу з фехтування у Франції. У неділю, 22 травня, в Парижі відбулись командні змагання з фехтування на шпагах серед чоловіків.
Закарпатець разом з іншими українцями представляли нашу команду. У фіналі їм вдалося здобути першість над господарями турніру французами. Таким чином фінал завершився тріумфом української збірної. Відтак трійка переможців на етапі Кубка світу з фехтування серед чоловіків виглядає так. Україна перша, далі французи. Трійку замикають угорці. Цими вихідними в Ужгородській дитячій музичній школі імені Чайковського відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс Західного регіону під назвою «Зіграймо разом». На Закарпаття з'їхались колективи із 11 міст України. Після виступів на сцені музичної школи його учасники також організували своєрідний флешмоб для поціновувачів музичних творів на площі Театральній, що в центрі міста. Побували там і мої колеги, які розкажуть більше. Всеукраїнський фестиваль-конкурс Західного регіону під назвою «Зіграймо разом» зібрав в Ужгороді дітей, вихованців музичних шкіл різних міст Західної України. На сцені дитячої музичної школи імені Павла Чайковського струнні ансамблі намагалися вразити журі виконанням творів композиторів-класиків. Сьогодні в школі відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс Західного регіону «Зіграємо разом». Це струнні ансамблі Західного регіону. Значить, до нас приїхав Луцьк, Львів, закарпатські шкіл дітки. Потім приїхали навіть Зніжина колектив. Вони грали конкурсну програму. Після концерту для заохочення пересічних ужгородців та гостей міста всі учасники, а це більше 100 дітей, які об'єднані в 11 колективів на площі Театральній, що в центрі міста, провели своєрідний флешмоб. Всі разом зіграли відомий твір Людвіга Бетховена «Ода до радості», який є також гімном Європейського Союзу. Подібний заход в Ужгороді відбувається не вперше. Обласний центр Закарпаття вже вдруге приймає всеукраїнський фестиваль-конкурс «Зіграймо разом». Цього року перемогу в конкурсі здобув колектив із міста Луцьк. Визначало по якості гри, який репертуар, як вони грають в ансамблі. І журі у нас одностайне було, тому що всі зібралися музиканти. Я думаю, що кожному зрозуміло, хто як виступив. Як розповіли організатори фестивалю, головне завдання конкурсу – заохотити якомога більше дітей до навчання в музичних школах. Дякую, що були з нами. Ви дивилися час, його підготував для вас Юрій Павлишинець. Не перемикайтесь, бувайте!